Дорогі друзі, ми дуже раді вас вітати на сьогоднішній зустрічі для сімейних лікарів, педіатрів та медичних працівників на тему скринінгу психічного здоров'я молоді в часі лікарських консультацій. Сьогоднішній вебінар проводиться і організовується Центром здоров'я і розвитку коло сім'ї в межах україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Мене звати Мар'яна Єсип, я буду координувати нашу з вами зустріч тут на YouTube-каналі. А доповідати сьогоднішню тему буде пані Меган Джейкобс, яка є докторкою медицини, а також доценткою кафедри педіатрії Орегонського університету охорони здоров'я та науки Сполучених Штатів Америки. А перекладати зустріч буде наша незмінна колега пані Тетяна Дитина. Гарного усім часу і теж дуже запрошуємо в разі виникнення запитань залишати їх на YouTube-каналі у чаті. Отож, you're welcome, Megan. Thank you very much. We'll go ahead and bring up the slides. Thank you for the introduction and the invitation to speak today. As you mentioned, I am a primary care physician of pediatrics, and I work specifically in adolescent health for the ages of 10 to 25 years old. I'm in Portland, Oregon on the West Coast of the United States, and we're going to talk today about primary care, adolescent mental health. Доброго дня, дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно сьогодні перед вами виступати. Як я вже казала, я переважно працюю педіатром, займаюся різними питаннями здоров'я підлітків від 10 до 25 років. Знаходжуся я в університеті в місті Портленді, штат Орегон, це на заході Сполучених Штатів. І зараз ми поговоримо з вами про сьогоднішню тему, яку я запланувала. Дозвольте тільки мені відкрити презентацію. Shall I go to the next slide? Yes, the next slide would be wonderful. Thank you. Today, our objectives will be to review adolescent mental health implications. And by implications, we're talking about how mental health affects our relationships, our sleep, if we're a student, our grades, our work, and our safety. So sometimes it affects our, suicidal ideations, our substance use, and how we're interacting with the world in general. В рамках сьогоднішньої нашої лекції я би хотіла поговорити про те, які впливи можна спостерігати на психічне здоров'я підлітків. Зокрема, як це впливає на безпеку підлітків, впливає на їхні суїцидальні думки, вживання різних речовин і так далі. We will discuss primary care screening tools. Також поговоримо про основні інструменти скринінгу. And we'll discuss treatment recommendations as well. Ну і завершимо обговоренням різних рекомендацій для терапії. Next slide. Adolescent mental health can mean many things. Some of those items are listed here. Здоров'я підлітків може складатися з кількох речей, і основні з них видно тут. I don't know if you can see them, though. There we go. So those are including anxiety, depression, suicidal ideation, self-harm, and substance use. І вони ось тут всі перелічені. Це будуть різні суїцидальні думки, тривога, зловживання різними речовинами та інші. It is important to understand that all of these are real. Важливо розуміти, що всі вони є реальними речами. And all of them, if go untreated, can cause harm and even death. І якщо їх не лікувати, вони всі можуть спричинити втрату здоров'я або навіть і смерть. Next slide. All right. Excellent. Related to Ukrainian youth,
full disclosure, I have never been to Ukraine. I understand the events of the last several years to a decade of being those of increasing stressors, to say the least. Поговоримо трохи про українську молодь. Мушу зізнатися, що я в Україні ніколи не була, але можу собі уявити, що події останніх років, ну, напевно, останнього десятиліття слугували такими додатковими стресорами. And Ukraine in general, the healthcare system may have experienced some strains similar to those we've experienced here. So doing less people doing more work, so less people working in the healthcare system. Ну, і я думаю, також спостерігаються у вас ті самі наслідки, які ми бачимо і тут у нас, зокрема, що в системі охорони здоров'я працює дедалі менше людей. As well as the tremendous impacts of the COVID-19 pandemic. Ну і також не будемо виключати величезний вплив, який мала на нас пандемія COVID-19. Additionally, experiences of trauma and loss. Крім того, ми тут маємо додаткові переживання травми і втрати. Related to violence or just general experiences throughout someone's life, but additionally war. Переважно вони пов'язані з різним насильством, але і загалом з різноманітними досвідами, які ми переживаємо впродовж життя, або в конкретному випадку досвід війни. All of these can absolutely increase depression, anxiety, and post-traumatic stress disorders or PTSD. Все це може спричинитися до посилення тривоги, стресу, а також посттравматичного розладу ПТСР. Recovery from any of these conditions or these experiences will absolutely take significant time and need to be addressed. Ну і одужання від усіх цих речей потребує часу і потрібно на це звертати увагу. Next slide, please. So when we think about suicide prevention, that is why we are in this game in healthcare, is to help people, to keep them safe and to keep them alive. Тепер поговоримо про запобігання самогубствам. Фактично, основним нашим завданням у системі охорони здоров'я є попіклуватися про здоров'я людей і попереджати самогубство. Suicide is a public health problem across the globe. Самогубство – це є глобальна проблема, яка спостерігається по всіх країнах світу. Suicide is the second leading cause of death for 10 to 24-year-olds in the United States. Зокрема, у Сполучених Штатах самогубство – це друга найпоширеніша причина смерті серед осіб від 10 до 24 років. And therefore, there have been significant efforts to screen and improve treatments. Відповідно, докладаються додаткові зусилля для того, щоб ефективно проводити скринінг, а також покращувати лікування. Most who die by suicide have visited a healthcare provider within the previous 2 months. Більшість тих, хто в подальшому наклали на себе руки, мали досвід звертання до лікарень чи лікарів чи установ охорони здоров'я впродовж останніх 2 місяців. And this means we have an opportunity to help. Що для нас означає? Ми маємо нагоду допомогти. Early detection is critical to save lives. Ну і раннє виявлення є надзвичайно важливим для того, щоб можна було рятувати життя. Next slide, please. There are numerous challenges in primary care. В сфері первинної медичної допомоги в нас виникає кілька проблем. And I'm not only talking about the challenges with time constraints, number of patients, all the things we need to get done. Тут я говорю не про такі складності, наприклад, як обмежена кількість часу, великий наплив пацієнтів чи та купа роботи, яку нам треба переробити. But there have been identified challenges for us in primary care to identify those that might be suicidal.
Але є невеликі складності, зокрема усім тим, хто працює у галузі первинної допомоги, в плані того, щоб ідентифікувати потенційні самогубства. In surveys and assessments that have been done, A little more, please. oh, sure. It is found that we tend to underestimate the importance of the problem of adolescent suicidal behavior and how common it is. Різні опитування та анкетування показали, що ми часто занижуємо важливість суїцидальної поведінки у підлітків і того, наскільки на неї потрібно звертати увагу. And some people are worried that if we directly ask about suicide, that we could somehow increase that chance. Також є серед певних людей поширена думка, що якщо ми прямо запитаємо про самогубство, то ми збільшуємо шанс, що воно може відбутися. And this is not true. Але це неправда. Additionally, if we just ask, are you suicidal, this is insufficient to fully evaluate someone's risk or the emotions that they're going through. Крім того, якщо просто прямо запитатися, чи ви думаєте про самогубство, то цього недостатньо, щоб попередити це. Our goal is to catch things early before we get to a point of acute suicidality. Наше завдання – це рано відстежити важливі речі перед тим, як ми вже перейдемо в гостру фазу самогубства. So we need to start screening people without known psychiatric illnesses to be able to be aware of their preceding symptoms. Відповідно, нам треба починати проводити скринінг людей без попередніх якихось відхилень психологічних для того, щоб відстежувати їхні схильності до самогубства. We tend to underestimate the role of copycat or contagion in adolescent suicidal behavior. Також ми часто недооцінюємо оцю рису підліткової поведінки, коли вони копіюють один одного, відповідно, і суїцидальну поведінку також. So hearing from a peer or hearing that someone else has committed suicide can increase those thoughts and likelihood in another young person or another individual. Тому дуже імовірно, що якщо якась молода людина чи особа просто почула, що хтось зі знайомих вчинив самогубство, то її думки на цю тему будуть інтенсифікуватися, збільшуватися. Additionally, there tends to be a misconception that males are at lower risk of suicide, which is not true. Також є таке хибне переконання про те, що особи чоловічої статі мають нижчий ризик самогубства, але це неправда. Next slide, please. I always like to start with things that are protective and positive for youth. Я люблю починати з тих речей, які є позитивними для молодих людей і які пропонують певний захист. So connection with an adult is very protective. Відповідно, одною з таких речей є зв'язок із дорослою людиною. This is someone that they can talk to, that they feel safe with, that they can share their feelings with. Це буде людина, з якою цей підліток почувається безпечно, дорослий, з яким підліток може поділитися своїми думками. Feeling isolated and alone with big scary feelings is actually the worst part of having intense feelings. And so connection is absolutely the opposite of that and is very helpful. Опинитися на самоті із великими страшними емоціями і відчуттями – це, мабуть, найскладніша частина цього переживання, а зв'язок з якимось дорослим значно допомагає в цьому. Additionally, emotional intelligence is protective. Ще один захисний фактор – це є емоційний інтелект.
someone with high emotional intelligence probably has the ability to understand that they're having an emotion or that they're having a response to something, and that this won't always feel this way, so that they can utilize their coping skills. Людина, яка має високий емоційний інтелект, здатна зрозуміти, що вона в даний момент переживає якусь певну емоцію, що це є емоційна реакція на щось, і, відповідно, може вдатися до різних копінгових навичок. Wonderful. Next slide. So risk factors for youth include the following. А тепер перейдемо до факторів ризику для молоді. So risk factors for mental health concerns or suicidality include a family member or a personal history of mental health disease. Одним із таких факторів ризику є історія психічних захворювань у сім'ї або особиста історія психічних захворювань чи спроб самогубства. Misusing substances, having poor sleep, and having interpersonal conflicts are also risks. Ще серед ризиків є зловживання психоактивними речовинами, порушення сну, а також міжособистісні конфлікти. Additionally, exposure to trauma, whether past or current, is a risk. Крім того, переживання травми, чи то в минулому, чи то в теперішньому, також становить ризик. And those that identify as LGBTQ are at higher risk as well. І також особи, які ідентифікують себе як приналежними до спільноти ЛГБТК, також вони перебувають під вищим ризиком. And that stands for lesbian, gay, bisexual, transgender, or queer. І під цією абревіатурою ЛГБТК ми тут маємо на увазі лесбійські, геї, бісексуали, трансгендери і квір. There is nothing wrong with these identifications. The risk is actually related to those groups being likely more historically isolated and at higher risk of harassment and bullying. Самою ідентифікацією із цією спільнотою немає нічого поганого. Єдине, що історично так склалося, що особи, які до цієї спільноти належать, більше перебувають у соціальній ізоляції, а також мають вищий ризик переживати якийсь булінг чи цькування. Not on this slide, but what we will talk about later are increased risk of suicidal completion. And two things I want to mention, one being access to lethal means, so a way they could die, as well as a past suicide attempt for that individual increase that risk. Ну і тут на цьому слайді ще нема, але я хотіла би ще додати, що збільшує ризик завершення спроб самогубства те, що особа має доступ до різних летальних засобів, за допомогою яких це самогубство можна скоїти, або є історія спроб самогубства у минулому. Next slide, please. So primary care goals. What are our goals when we're seeing these patients in clinic and for all of our individuals that we serve is to identify the risk of depression and suicide. Отже, які є наші основні цілі у первинній допомозі? Іншими словами, коли ми зустрічаємо і надаємо допомогу особі у клініці, то як ми ідентифікуємо, які є ризики самогубства і клінічної депресії? The American Academy of Pediatrics recommends screening ages 12 and above for depression annually, and additionally for those that have concerns for mental health at acute visits.
За рекомендаціями Американської академії педіатрії потрібно щороку проводити скринінг підлітків віком від 12 років, а крім того, якщо є конкретні скарги під час огляду, то і відповідно до цих скарг. And with increasing suicide rates in younger populations, there's even a suggestion that we screen for ages 10 and above. І оскільки вік тих, хто вчиняє самогубство, дедалі стає менший, то вже з'явилися рекомендації проводити скринінг, починаючи від 10 років і більше. And that's what we've implemented for our clinic. І це таких рекомендацій ми дотримуємося тут у нас в клініці. So we screen at 10 and above for depression and for suicide. Вже від 10 років і далі ми проводимо скринінг на депресію і самогубство. Next slide, please. How we do that is based on a screener called the Patient Health Questionnaire 9 or PHQ-9. Як ми це робимо? Це на основі ми проводимо це на основі анкети, яка називається PHQ-9. It is a 9-question screener for depression. 9 – це означає, що тут є 9 запитань в цьому скринінгу на депресію. And it should ideally be filled out by the young person themselves. В ідеалі анкету цю має заповнювати сама молода людина. There is a modified PHQ-9 that's called a PHQ-A, specifically for ages 11 to 17. Також є модифікована версія цієї анкети, яка називається PHQ-A, зокрема, є безпосередньо для конкретної вікової категорії. The modification adds questions about suicidal thoughts and any past attempts of suicide. І у цій зміненій версії є додаткові запитання про наявність суїцидальних думок та також спроб самогубства у минулому. And otherwise, the 9 questions are the same. В всьому іншому ці 9 запитань будуть такі самі. In validation studies, scores of greater than 10 had sensitivity of 88% and specificity of 88% of a likely major depressive disorder diagnosis. Відповідно до різних валідаційних досліджень, показник, який є більший 10, уже свідчить про чутливість 88% і точність 88% у діагності депресії. On the next slide, I'm going to show you a visual of the PHQ-9 screener. І тут на наступному слайді буде приклад того скринінгу PHQ-9. The PHQ-2 is a 2-question, the first 2 questions of the PHQ-9 that can be used as a very short screener. Оця модифікована анкета PHQ-2, вона використовує перші 2 питання із цієї першої анкети 9. And it would indicate if a score of 3 or above, more screening should be done. А якщо показник відповідно до неї буде 3 і більше, то це означає, що потрібен додатковий скринінг. So let's look at this next slide, the PHQ-9 questionnaire. Подивимося, які ж там питання є в анкеті PHQ-9. So the first 2 questions being the PHQ-2, having in the past 2 weeks very little interest or pleasure in doing things, feeling down, depressed, or hopeless. Sorry. No, you're fine. Take your time. Отже, пройдемося по питаннях цієї анкети, які ставляться нам такі. Перше, це чи за останні 2 тижні у вас була втрата інтересу, чи задоволення від роботи, чи відчували ви пригніченість і безнадійність. And they can indicate that they've had the frequency of these symptoms not at all, several days in the past 2 weeks, more than half the days, and nearly every day in the past 2 weeks.
І серед відповідей можна вказати частоту, коли відчувалися ці симптоми, або зовсім не відчувалися, чи кілька днів, чи понад тиждень, чи майже кожного дня. Are we showing the PHQ-9 image at the moment? I just wanted to pause and there you go. Yeah, that one. Thank you. And so these questions can usually be filled out in usually under a minute by someone. Переважно на заповнення цієї анкети потрібно менше хвилини. The scores that I then would calculate, if they have a score of 1 to 4 or 5 to 9, this is minimal or mild depression. Тоді я підраховую кількість балів. Якщо ця кількість становить від 1 до 4 чи від 5 до 9, то це є показники мінімальної або легкої депресії. And then 10 to 14 would be moderate. 10 до 14 – це вже буде середня. 15 to 19, moderately severe depression. Від 15 до 19 – помірно важка депресія. And 20 to 27, severe. Ну і 20-27 – це вже буде важка депресія. And in general, my way of and we'll get to treatment, but my way of addressing this would be to check in and offer therapy at any of these, but also potentially offer treatments as far as medications, at least from moderate to severe. Ну і ми ще будемо окремо говорити про лікування, але в принципі мій підхід такий, що я пропоную терапію при будь-якому із цих показників, плюс якщо показники вказують на помірну і важку депресію, то ще і лікування. Our clinic used to do a PHQ-9, which, as you may recall, adds to the 9 questions for an adolescent. I'm sorry, our clinic used to do a PHQ-A, which, in addition to these 9 questions, would add suicidality screening. Наша клініка використовує цю модифіковану анкету PHQ-A, тобто та, яка до цих 9 питань додає ще додаткові питання скринінгу на самогубство. But there is a new validated screening tool for suicidality. Але є також новий валідований інструмент скринінгу суїцидальності. So what we've decided to do is give a PHQ-9 and the new suicidal screening tool together. Тому ми вирішили об'єднати і подавати одночасно 2 інструменти. Анкету PHQ-9, а також цей новий інструмент на скринінг суїцидальності. And so I'll show you that on this next slide. На наступному слайді його можна побачити. Wonderful. So the ask, you can say ASQ as well. There's no one's going to moderate how you pronounce it, is a suicide screening tool. Sorry. Цей новий інструмент скринінгу на суїцидальність носить скорочену назву ASK або ASK. Люди по-різному його вимовляють. This takes a few seconds to fill out. Знову ж таки, щоб заповнити, потрібно лише кілька секунд. It has yes and no questions and assesses in the past few weeks any suicidal thoughts or intentions. Відповіді так або ні, і переважно питання зосереджені навколо того, чи за останні кілька тижнів були суїцидальні думки чи наміри. And I'll go through how to interpret this and how to respond to it in the next couple slides, but I just want you to take a mental note of the first 4 questions. Я на наступних слайдах поясню, як інтерпретувати цю анкету і як на неї реагувати, відповідати, але перед тим прогляньте собі перші 4 питання і запам'ятайте їх. And these are mostly about the past. Вони переважно стосуються минулого. They expressed risk if there's a yes to any of these questions. Вони вказують на ризик, якщо відповідь на хоча б одне з тих питань так. And if there's a yes to any of these 4 questions, the patient is supposed to fill out the 5th question.
Якщо хоча б на одне з цих 4 перших запитань пацієнт відповів так, тоді він або вона повинні також заповнити 5-те запитання. And this asks, are you having thoughts of killing yourself right now? Yes or no? 5-те запитання, власне, звучить, чи навідують вас думки про самогубство прямо зараз, так або ні. And this would be an acute positive screen if they answered yes to question 5. І це вже буде позитивний скринінг результатів цієї анкети, якщо вони відповідять так на питання 4 або 5. Okay, next slide. І наступний. So talking about the ask screener, it is validated for all youth 10 years and up and recommended to be given for all youth 10 years and up. Говорячи про цей інструмент скринінгу ASK, він є валідований для молоді від 10 років і старших, і рекомендується вживати його, власне, для цієї вікової категорії. We tend to give this at every single visit that someone shows up for. Ми надаємо заповнювати цю анкету при кожному відвідуванні до нас. Because feelings change, emotions change, and even if they're there for a sore throat, they may also be having some suicidal thoughts. Бо почуття змінюються, думки змінюються. Відповідно, навіть якщо людина прийшла до нас із хворим горлом, то не виключно, що в неї можуть бути суїцидальні думки. And this just comes back to all about being prevention of harm. Знову ж таки, повертаємося до того, що я говорила про попередження шкоди. From the validation study, it can also be given, the screener can also be given to 8 and 9-year-olds with already known behavioral health conditions or concerns. Також валідаційні дослідження показали, що цей інструмент скринінгу можна давати заповнювати особам від 8 і 9 років, якщо вони мають історію якихось поведінкових чи психічних розладів. As I mentioned on the previous slide, looking at the screener, a yes answer to one or more of the first 4 questions in a multi-center study identified 97% risk for suicide. Ну, і як я вже сказала, говорила щодо попереднього слайду, відповідь так на одне або більше з перших 4 питань цієї анкети було доведено у багаторазовому дослідженні, що ці пацієнти перебувають у ризику скоєння самогубства. Just like the depression PHQ-9 screen, this screen should be given without the parent or guardian either present or helping the young person fill it out. Так само, як і анкету PHQ-9, оцей скринінговий інструмент також треба давати молодим людям заповнювати без присутності батьків чи інших дорослих і без їхньої допомоги. If the parent cannot be removed from the room, I would rather have the young person still fill it out than not fill it out. Ну, але якщо ніяк не можна добитися того, щоб батьки вийшли з кабінету, то я все одно наполягаю на тому, щоб молода людина заповнила анкету, ніж не заповнила. This screener is validated for use in multiple settings, including outpatient, inpatient, emergency rooms, and in surgical settings. Валідовано цей скринінговий інструмент для використання для молоді в різних обставинах і умовах, як в амбулаторних, так і стаціонарних, в відділеннях невідкладної допомоги, а також в хірургії. Wonderful. Thank you. Next slide. So this is the Ask Suicide Screening action items. So go ahead, sorry. Ось як виглядає план дій стосовно цієї анкети ASK. In our clinic, our MA or nurse will give this to the patient to fill out, the screener in general, and then they will
take the screener from them and make sure that they're not at risk of harm before they leave the patient alone in the room, potentially. У нашій клініці це відбувається так, що медсестра, наприклад, надає пацієнту заповнити цю анкету, і перед тим, як покинути кабінет чи залишити цього пацієнта на самоті, він чи вона повинні переконатися, що цьому пацієнту нічого не загрожує. So as we mentioned, if the patient answers no to all questions 1 through 4, the screening is over and done. It's a negative screen, and you can continue to move on and do the other things you need to do in the visit. Наприклад, як я вже казала, якщо відповіді на всі перші 4 запитання ні, то скринінг є негативним, він завершений, і ви можете переходити і робити всі інші речі, які вам під час цього візиту треба зробити з пацієнтом. If they answer yes to any questions 1 through 4, they then answer question 5. Якщо хоча б на одне з питань від 1 до 4 відповідь так, то треба перейти до питання 5. If question 5 is positive or a yes, that would be an acutely positive screen, and there would be a high risk for that patient. Якщо відповідь на питання 5 так, то це означає, що результат цього тесту є гостро позитивний, і, відповідно, пацієнт перебуває у ризику. The nurse or medical assistant that identifies this positive question 5 would make sure that the room is safe and that the patient is not left alone. І тоді медсестра чи хтось інший з медичного персоналу повинні переконатися, що пацієнт, який відповів так на питання 5, не залишається один у кімнаті, або принаймні, що він є в безпеці, чи вона. They would notify myself and possibly a social worker. І тоді вони повідомляють мені або соціальному працівнику. And myself or the social worker would assess the individual's safety and talk with them about what's going on. Ну і тоді вже я чи соціальний працівник будемо оцінювати безпеку цієї особи, а також поговоримо на цю тему з ним чи нею. We would need to make a very significant safety plan, thus that the patient felt comfortable and safe going home. Потім ми разом складаємо доволі детальний план безпеки, щоб цей пацієнт, коли повернувся додому, почував себе безпечно. If they could not feel safe going home, then we would find another place for them to be safe. So the emergency room or a psychiatric facility, we would come up with a safety plan. Якщо ж вдома ця людина, ця особа все одно не почувається себе безпечно, то ми тоді знаходимо якесь альтернативне безпечне місце для неї, чи то відділення невідкладної допомоги, чи то якесь психіатричне відділення, або розробляємо якийсь альтернативний план безпеки. If they answered no to question 5, but yes to 1 through 4, then they're a non-acute positive screen. Якщо ж відповідь на питання 5 – ні, але хоча б на одне із питань від 1 до 4 – так, то тоді скринінг вважається не гостро позитивний. So I would check in with them again, making sure that the young person did feel safe in their environment at home. Я тоді знову перепитаю в пацієнта, щоб переконатися, чи почувається він у безпеці удома. And based on their symptoms or concerns, we would create a plan to keep them safe. Ну і відповідно до відповідей чи занепокоєнь, висловлених пацієнтом, ми разом розробляємо цей план безпеки, щоб створити цю безпеку. We like to provide all of our young people with access to resource lines because they're not always in the clinic with us and not always around their family members.
Також ми надаємо різні ресурси нашим пацієнтам, лінії допомоги, на які можна звернутися, адже вони не завжди є біля нас і ми не завжди доступні. And this can even be helpful for people that are not experiencing mental health concerns because they can give it to their friend who is experiencing concerns. Але це має певну користь навіть для тих людей, які не мають ніяких труднощів із психічним здоров'ям, тому що вони потім можуть передати цю інформацію якимось своїм друзям, які такі труднощі переживають. And then there is a texting line because I don't know if your adolescents like texting better than talking on the phone, but I know mine do. Крім телефонної традиційної лінії, в нас також є лінія, куди можна текстове повідомлення надіслати. Не знаю, як ваші підлітки, але мої точно комфортніше почуваються з текстовими повідомленнями, ніж телефонними розмовами. Okay, next slide, thank you. So what is a safety plan? То що ж таке план безпеки? It's nice to have some sort of format for me to check things off to know that I'm making sure that I'm keeping someone as safe as possible. Ну, перш за все, для мене гарно мати такий перелік речей, біля яких можна поставити галочки, і які допомагають мені пересвідчитися, що людина у безпеці. And I explain it to my adolescents as a plan to keep someone safe. Ну, своїм підліткам я це пояснюю як план, який дозволяє забезпечити для когось безпеку. It can include things like decreasing our stress to prevent the intense feelings of unsafeness. Наприклад, одним із заходів в цьому плані може бути зменшення рівня стресу, щоб уникнути цього відчуття небезпеки. And it can also include and should include how to deal with the acute feelings of, I'm not sure I can keep myself alive right now. Також там мусять бути стратегії, поради щодо того, як діяти у ті моменти, коли відчувається, я вже не можу далі жити, не можу продовжувати залишатися живим. So reminding ourselves that isolation with really scary, intense thoughts is a risk factor. Також нагадування собі, що ізоляція або перебування на самоті з такими дуже інтенсивними і складними думками є додатковим фактором ризику. In the moment when any of us, but especially youth, are feeling intense feelings, we can't see the end of those feelings or those feelings going away. В той момент, коли будь-хто із нас, і особливо підлітки, переживаємо дуже складні, інтенсивні почуття, ми не здатні побачити завершення цих інтенсивних складних почуттів. But as we know, with time, the feelings can change and likely will change. Somewhere between 30 minutes, 2 hours, some amount of time, our feelings can change. Але, як ми знаємо з власного досвіду, за певний час ці почуття змінюються, чи то за 30 хвилин, чи то за 2 години, чи то за ще якийсь період часу, але вони змінюються. The goal here is to create a safe space during the time of intense feelings until our feelings change or decrease. Тому наша мета – створити безпечний простір на той час, коли ми переживаємо ось такі інтенсивні почуття, доки ці інтенсивні почуття не вщухнуть або не зміняться. It can be helpful to actually write down this plan, make copies, and send the patient home with it if they're safe to go home. Також дуже корисно записати цей план, роздрукувати і дати його пацієнту додому, якщо безпечно відпускати його додому. So an example might be, I'm going to tell my mom, my cousin, somebody in my life that I'm having a hard time, or I'm going to call this suicide hotline.
Одним із прикладів, наприклад, буде: я розповім своїй мамі чи якомусь іншому дорослому про те, що в мене зараз складнощі у житті, або я зателефоную на цю лінію допомоги. And some of my young people that feel like talking about the feelings is challenging, we'll make a plan to at least put our bodies in the same room as another human to keep ourselves from acting on a thought of dying. Також ті підлітки, яким складно говорити про свої почуття, для них може бути корисно хоча б знаходитися разом у кімнаті з іншими людьми, щоб не піддатися спокусі щось зробити собі. We discuss and list coping strategies that work for that young person to help with their stress or their intense emotions. Також ми обговорюємо і включаємо туди перелік різних стратегій, як собі дати раду з різними складними і інтенсивними почуттями. These could include listening to music, writing, going for a walk. Тут можуть бути різні підходи, наприклад, послухати музику, щось пописати, вийти на прогулянку. And taking deep breaths is often a fun one. Або просто глибоко подихати, це завжди весело. It's something to distract their brain from the intensity of those negative thoughts. Будь-що, що може відволікти мозок від оцих інтенсивних думок і почуттів. We'd also discuss what's called means restriction. Ми також обговорюємо різні заходи, як обмежити доступ до засобів скоєння. I usually do this not only with the young person, but also with the people at home with them. Переважно я обговорюю це не тільки з самою молодою людиною, але і з тими людьми, які з нею живуть разом. Means restriction indicates decreasing the access to something that could kill them. Обмеження засобів – це фактично означає зменшення або відсутність доступів до речей, з якими можна скоїти самогубство. These include weapons like guns or knives. Це може бути зброя, така як вогнепальна зброя чи ножі. This includes decreasing their access to medications or substances. Також обмеження доступу до різних медикаментів чи речовин. And this might mean getting a lockbox for a weapon or medication that only the guardian has access to. Або поміщення, наприклад, цієї зброї чи певного медикаменту у якийсь закритий сейф чи закриту шафу, доступ до якої має лише доросла людина чи батьки. Or just removing the items from the home. Або можна просто прибрати ці речі з дому. The more space and barriers between a young person and accessing the thing that they're thinking about using to end their life, again, spaces out that time so that they don't have that feeling, hopefully, by the time they have access to that item. Суть у тому, щоб створити певний простір чи відстань для молодої людини до будь-яких із цих речей, якими вона могла би покінчити своє життя, із сподіванням, що за той час, коли вона нарешті до них отримає доступ, ці думки про самогубство зміняться вже. We additionally provide resources, as we discussed, some safety lines and crisis numbers. Також ми надаємо різні додаткові ресурси, я вже говорила, різні телефонні номери підтримки. This would also include providing someone access to, if possible, a referral to a therapist or a counselor. І крім того, сюди належить скерування до терапевта чи до психолога. And then finally, as we touched on before,
thinking about, are they safe to go home from the office? Or do we need to send them somewhere else for ongoing psychiatric care? Ну і також тут треба оцінити, чи безпечно цій особі повертатися і залишатися вдома, чи потрібно пошукати для неї якийсь психіатричний заклад для подальшої допомоги. Wonderful, thank you. I'm going to transition into anxiety on this next slide, please. Тепер на наступному слайді перейдемо до тривоги. Anxiety and depression commonly are intertwined. Переважно і депресія, і тривога є взаємопов'язані. And there are specific anxiety disorders that can be targeted for treatment. І також є конкретні тривожні розлади, які можна лікувати. The scared screener here in a very small print, but is very much available online, is for ages 8 to 18. У нас є спеціальний скринінговий інструмент, який називається SCARED. Ось тут він є, його приклад, він дуже маленькими буквами, але його, в принципі, можна знайти онлайн. І це є для вікової групи від 8 до 18. Sorry, thank you. It stands for a screen for child anxiety-related emotional disorders. Це є абревіатура англійською мовою, її розшифровка перекладається як обстеження на емоційні розлади, пов'язані з тривожністю у дітей. It's a bit longer, of 41 questions, and it has someone reflect about the last 3 months. Анкета ця трошечки довша, там є 41 запитання, і вони стосуються періоду останніх 3 місяців. There is a version for the parent and for the child. Є окрема версія для батьків і для дитини. It's helpful to get both, if possible, to have extra information about how anxiety is presenting in a young person's life. Непогано би було заповнити обидві версії, щоб отримати повну картину того, як тривога проявляється у житті молодої людини. If the score total is greater than 25, they very likely have an anxiety disorder. Якщо загальний показник буде більший 25 і рівний 25, то найімовірніше в них є тривожний розлад. Specific questions are grouped such that if there is a score combined that's above a certain cutoff on the scoring form, you can diagnose specific anxiety disorders. Крім того, питання є так погруповані, що підрахувавши бали відповідно до певної лінії відсічення, можна діагностувати якісь конкретні розлади. And these categories include this last point here: panic disorder, generalized anxiety disorder, separation anxiety, school avoidance, for example. Ну і тут, зокрема, такі будуть розлади. Це панічний, генералізований тривожний розлад, розлад пов'язаний із сепарацією, а також уникання школи. If I have time, usually the SCARED is what I give at the first visit where we're talking about anxiety to help differentiate for me what type of anxiety someone is experiencing. Зазвичай я даю заповнити цю анкету SCARED під час першого візиту, коли виникають розмови про тривожність, щоб оцінити її. Next slide, please. The next screener, called the GAD, or General Anxiety Disorder Screener for Anxiety. Є наступний інструмент, який називається GAD-7, або є скрінер загального тривожного розладу. Is what I use for ongoing visits about how their anxiety is being presenting in their life. І використовую я його при подальших візитах для того, щоб подивитися, як виявляється та тривожність у житті пацієнта. This screener is validated for 13 years of age and older. Валідовано цей скрінінг для осіб від 13 років. But as you can see, the screener talks about the last 2 weeks and is exactly the same scale of answers as the
PHQ-9 is, which is validated for younger ages. So I tend to use it for 10 and above. Але, як бачите, питання стосується останніх 2 тижнів, і діапазон запитань дуже схожий на той, який є в анкеті PHQ-9, а то та анкета, як ви пам'ятаєте, є валідована для молодшого віку, тому я використовую їх вже від 10 років. Did you say 10 years and older? I tend to use it for 10 years and above, yeah. Я використовую від 10 років і старше. I don't necessarily give anxiety screeners at every visit or at every well visit, but if there are depression symptoms that come up or the individual expresses anxiety, I will do these screeners. Я не використовую цей скринінг при кожному візиті, але якщо заходить мова про депресію чи тривожність, то я тоді до нього вдаюся. For helpful intensity levels for diagnosis codes at the bottom here, you can see they're very similar to the depressions screener assessment. So minimal mild is under 9, 10 to 14 moderate, 15 to 21 severe. Що ж до результатів і підрахунку балів, то ми тут бачимо, що дуже вони схожі на те, як це робиться у попередній анкеті. Якщо результат від 0 до 9 балів, то це низька або легка тривожність, помірна при показнику 10-14 і від 15 це вже сильно. My target goal for someone's anxiety treatment related to therapy and or medications would be to get this screener number at goal to 5 or less, ideally. Для мене ціль по цій анкеті, якщо говорити про терапію чи медикаментозне лікування, то буде 9 балів. Thank you. Next slide, please. Sometimes it can take time to tell someone we're struggling. Іноді для того, щоб розповісти комусь, що ми переживаємо труднощі, потрібно час. Which might mean we try to treat our own anxiety and depression alone. А це означає, що ми самостійно намагаємося подолати свою тривожність і депресію. This is not only true for adolescents, but all adults. Це не стосується лише підлітків, усіх дорослих. And so substances, I find with my adolescents, are commonly used to self-treat their anxiety or their depression. Тому я часто спостерігаю серед підлітків, як ідуть в дію різні речовини для самолікування тривожності чи депресії. So if I can approach the adolescent with that in mind, that they're struggling and they're hurt and they're kind of wanting help, it can be an easier discussion around what's happening in their lives. Тому, якщо я зайду до обговорення того, що переживають зараз підлітки у своєму житті, наскільки їм складно, то це може бути хороша точка початку. And by substances, I'm talking about alcohol and nicotine and marijuana and other illicit drugs. Коли я говорю речовини, то я тут маю на увазі як алкоголь, так і нікотин, так і марихуану, ще й інші недозволені наркотики. Next slide, please. The screener we use is called the S2BI. It's a substance screener, and it does link with our mental health screeners, which we already went over. And so we will often give them together at an annual visit at least. Для цього ми використовуємо скринінг, який називається S2BI, і він є дуже тісно пов'язаний з тими психологічними скринінгами, про які я вам вже говорила, тому переважно ми даємо заповнювати його одночасно з тими іншими, хоча б раз на рік під час щорічного огляду. It asks the adolescent about use of different substances in the past year and how many times they may have used those substances.
Тут є запитання до підлітка стосовно різних речовин, які вони вживали протягом минулого року, і запитання, наскільки часто вони це робили. And as you can see here, it addresses tobacco, alcohol, marijuana. Тут, як бачите, питання стосується тютюну, алкоголю, марихуани. It also addresses if someone has ever used drugs that were, or just prescribed drugs, but not prescribed to them. So maybe they're taking their friend's medication. Також є запитання щодо вживання ліків, які приписує лікар, але не конкретно їм, а можливо вони вживали якісь ліки, виписані друзям їхнім. For diagnosis of a substance use disorder, the frequency of use is important. При діагнозі щодо зловживання різними речовинами важливим є частота цього вживання. If they answer, for example, that they've used alcohol once or twice in the past year, it is unlikely that they have an actual substance use disorder. Якщо відповідь, наприклад, про алкоголь, що вживали його раз чи два протягом минулого року, то, ймовірно, тут немає залежності від зловживання речовин. With alcohol, because it is illegal under 21, if they're using monthly, it would be an indication that they possibly have a mild to moderate substance use disorder. Оскільки тут у нашій країні вживання алкоголю до 21 року заборонено, і відповідно відповідь щомісяця або навіть більше буде вже індикатором залежності. And if they're using weekly, it's possible that they may be experiencing a severe substance use disorder. Якщо відповідь щотижня, то цілком можливо, що вони переживають значний, серйозний розлад зловживання речовинами. And this may or may not be important based on the resources that you have for someone, but if you, it could be important for your billing to diagnose how intense they're, and if they have a substance use disorder. Можливо, відповідно до тих ресурсів, які ви маєте, не цілком важливо, наскільки серйозна стадія зловживання речовинами, але could you please repeat the second part? What do you mean by billing? It depends on your way of doing this, but in order to see a patient, we sometimes will put diagnosis codes, and those go for billing purposes on if you're reimbursed for your services. That's how it works here. Але визначення цієї інтенсивності, можливо, буде доречним для того, якщо ви прописуєте, наприклад, різні коди діагнозів, і відповідно до них потім отримаєте відшкодування за свою роботу. Ну, принаймні, так працюємо ми. Thank you. We recognize every country is different and every healthcare system is different. Але знову ж таки, можливо, у вашій країні це по-іншому, тому що різні системи охорони здоров'я працюють по-різному. Also, for referrals, if there is a place for a substance use treatment program, they may have to meet criteria to have a significant level of substance use disorder to be a part of it, depending on the treatment program. Також, якщо доступні різні програми лікування вживання речовин, то вищий показник частоти вживання, можливо, тут допоможе людині отримати доступ до цієї програми. So what do we do with this information in the office? Let's talk about that on the next slide. Тепер, що ми робимо з цією інформацією, яку ми зібрали за допомогою цього скринінгу? Let's say your adolescent says they've never used any of these things. You pretty much tell them good job and ask if they have any questions.
Скажімо, підліток відповідає на всі ці запитання. Ні, що ніколи цього не вживав і не робив. На цьому ви його можете похвалити і запитатися, чи в нього є додаткові запитання. Sometimes I even compliment them by saying like, wow, you've put a lot of thought into this and you're making like specific choices about your health that are really positive. Іноді я навіть люблю зробити комплімент і сказати, наприклад, я бачу, що ви серйозно і вдумливо ставитеся до свого життя і що ви надаєте перевагу здоровому вибору у своєму житті. If they've maybe used something once or twice, then I'm going to just ask them about their experience, what led up to it, did they like it, did anything bad happen? Якщо відповідь була, що одну чи більше речовин вони спробували раз чи двічі, то я просто запитаюся, яким був їхній досвід, чи їм сподобалося, що вони переживали і чи не сталося нічого поганого. And I often will ask them if they plan on using again and why. Ще я можу запитати, чи планують вони знову вживати цю речовину і чому. So we can offer some brief advice or information if they're open to it at this point. Ну, і якщо підліток відкритий до цього, то ми можемо тут надати якусь додаткову інформацію чи навіть пораду. If they're using substances monthly, you might, or weekly, you might want to have a longer conversation about this topic. Якщо вживання речовин відбувається щомісячно або навіть кожного тижня, то тут вже потрібно довше поговорити про це. My first concern is, are they putting themselves in other danger with either accessing the substances or using them? Перше питання, яке я би задала, це чи створюють вони небезпеку для себе, маючи доступ до цих речовин, чи вживаючи їх. Like how much does it cost them? Do they have to give something other than money in order to get the substance? Наприклад, скільки їм це коштує, або іноді чи змушені вони віддавати за ці речовини щось інше, крім грошей? Or is there someone coercing the situation and kind of forcing them to take or encouraging them to take a substance? Або, можливо, є ще хтось, хто в цю ситуацію залучений, який підбурює до вживання речовини, чи навіть заохочує до цього. In general, my goal here is to be very non-judgmental because this substance use comes with a lot of social stigma. Тут я намагаюся якомога менше судити, засуджувати цю особу, оскільки ми знаємо, що зловживання різними речовинами несе за собою соціальну стигматизацію. So I'll ask open-ended questions of, can you tell me about your relationship with this substance? Я намагаюся задавати відкриті запитання, наприклад, розкажіть мені про свої стосунки з цією речовиною. And that might mean, when did you start? How did you start? How often do you use this? How do you use it? Who do you use it with? Наприклад, це може означати, коли ви почали це вживати, як ви це почали, з ким ви це вживаєте і інші запитання. One of my motivational interviewing tools that I really like that doesn't take too much time is called the pro-con list. В мене є такий мотиваційний інструмент, який мені дуже подобається, і називається він список за і проти. And I even offer the statement, we wouldn't be doing something if it only did negative things for us. So what does this substance do that you like or you feel helps you? Починаю я переважно цю вправу із такої фрази. Дуже часто немає нічого такого, що має лише негативний вплив на нас. Чи можете ви подумати, що позитивного приносить вам вживання цієї речовини? And this might be things for adolescents as it's a way to hang out with a certain group of people because everyone's smoking marijuana, for example.
Для підлітків такими речами може бути, наприклад, спосіб побудувати стосунки з якоюсь групою своїх однолітків, тому що всі вони там курять марихуану, наприклад. Or it decreases my stress and worries or helps me fall asleep. Або, наприклад, це допомагає мені менше хвилюватися, легше засинати. And then we kind of talk about what are the things that maybe you don't like so much about using this substance. А тоді ми переходимо до списку тих речей, які цьому підлітку не дуже подобаються при вживанні цієї речовини. And these could be examples if they could come up with or we could help them with is, does it cost you a lot of money? Ну і тут, якщо складно знайти відповідь, то ми трошечки можемо натякнути, наприклад, такими запитаннями, як чи це дорого тобі обходиться? Does it kind of get you in trouble with your family, work, or school? Чи створює це тобі проблеми, наприклад, у сім'ї, на роботі, у школі? And then I kind of let them think about that pro-con list, and sometimes we even look at it on a written page. Тоді я дозволяю підліткові подумати про ці за і проти, іноді ми навіть це записуємо на аркуші паперу. And I assess if they feel any interest or readiness to try and decrease their use or quit. І тоді я намагаюся подивитися, чи з'явилося якесь зацікавлення і бажання зменшити рівень споживання цих речовин, чи навіть відмовитись від них. Especially if they've offered that it helps with their anxiety or sleep. This can be a way in to offer an alternative to a substance. Instead, we'd be offering treatment for anxiety and depression that is medically indicated. Зокрема, наприклад, якщо підліток говорить, що ці речовини допомагають впоратися зі стресом чи краще спати, то це може бути таке віконце для того, щоб розпочати обговорення альтернативних методів. Зокрема, можна запропонувати лікування, яке є медично передбачене. And then just encourage and congratulate them if they've tried to quit before or if they're interested in considering reducing their use. Також я намагаюся їх підбадьорити і заохотити, якщо вони вже пробували в минулому відмовитися від цього або хочуть зараз скоротити вживання. Wonderful. Next slide, please. Thank you. The craft is another screener. That does add to substance use problems. So this could help with like, how is this impacting their life related to risks if they're not able to see those? So this could help you add to their con list on the pro-con list that we just talked about. Ще один скринінг називається крафт, тобто, знову ж таки, він пов'язаний із вживанням різних речовин, і він більше зосереджується на тих проблемах і на тих ризиків, які є супутні вживанню цих речовин. Це, знову ж таки, може бути додатковими пунктами до того списку проти, про який ми щойно говорили. If on the S2BI screener that we were just talking about, they had used at all anything in the past year, then they would fill out the entirety of this craft also. Якщо на попередній анкеті, про яку ми щойно говорили, хтось, підліток, зазначив, що хоча б якусь із цих речовин, хоча б один раз чи кілька протягом року вживали, тоді ми просимо також заповнити і ось цей питальник крафт. If they said no to any substances in the past year, which is great, at the well visit we would still have them answer the C of the craft only. Якщо ж на всі запитання попередньої анкети підліток відповів ні, і це чудова відповідь, то ми все одно просимо дати відповідь на перше питання цієї анкети крафт.
And this reads, have you ever ridden in a car, that's what the C is for, driven by someone, including yourself, who was high or had been using alcohol or drugs? Ну, і це питання, яке символізується буквою С англійською, і питання стосується того, чи мали ви досвід перебування чи їзди в автомобілі, за кермом якого була людина, в тому числі і ви, яка була під впливом алкоголю чи наркотиків. And clearly these screeners algorithms are very language determinant. Ну і тут абревіатура знову ж таки буде іншою в українській мові і в англійській. В нас від слова авто перша літера буде А. So feel free to change the letters for yourself. Можете змінити назву анкети, якщо вам так зручніше. All right, next slide, please. Тепер наступний слайд. Okay. Maladaptive coping. Тепер неадаптивні копінг-стратегії. As we talked about substances, use of skills like using substances or something else to escape from our emotions or get rid of those feelings can grow in someone. Наприклад, при тривалому вживанні речовин використання чи вдавання до оцих навичок, які допомагають уникнути чи відволіктися від складних і небажаних емоцій, вони починають загострюватись. So using a substance or a drug could help someone feel like they're escaping the sensation of their anxiety or depression. Наприклад, вживання якоїсь речовини чи наркотика можуть створювати відчуття, що людина уникає, тікає від певного почуття. Self-harm or cutting or other type or burning, non-suicidal self-injury can be another way of kind of dispersing that intensity of emotion. Ще один спосіб зменшити цю інтенсивність емоцій може бути різні способи самоушкодження, які не ведуть до самогубства, наприклад, порізи чи опіки. Anger could be a reason a family brings a young person in. They're expressing violence or just destruction of property. Або це може виявлятися в різному виді гніву. Наприклад, члени родини приводять цю молоду людину на прийом зі скаргами на те, що вона вдається до насильства чи просто пошкоджує майно. And this is usually someone that is expressing their emotions outwardly in a way that's not safe or not healthy because they don't have another way that they know how to do it. Тут переважно йдеться про зовнішній вияв різних емоцій, переважно у небезпечний і не дуже здоровий спосіб, просто тому, що іншого способу ця людина не знає. Eating disorders is another way that sometimes intense anxiety and depression can show up when someone is trying to control something about their life or environment. They end up trying to control what they eat or their body appearance. Іншим виявом такої депресії чи тривоги можуть бути різні розлади харчування, коли людина намагається контролювати якісь речі у своєму житті, вона також починає контролювати те, що вона їсть, чи як виглядає. And then you may see folks with picking disorders, so they may pick on their skin or something on their body or pull on their hair, or have some type of obsessive compulsive behavior or disorder or OCD.
Ну, також спостерігається у молодих людей різні види дерматиломанії, коли вони відколупують свою шкіру чи виривають на собі волосся, або коли є інші обсесивно-компульсивні розлади. There are probably more, but I list these things here because as a primary care physician, you may have the visit be about one thing, but it might be covering up the underlying mental health condition. Напевно, цей список можна продовжити, але це такі основні речі. І я про них тут говорю, тому що дуже часто до нас, як до первинних лікарів, звертаються з якоюсь однією проблемою чи питанням, але під нею може ховатися якась психологічна складність чи розлад. So if a parent or family member brought a young person into my clinic for any of these concerns, I would be giving them all the screeners. We would be mostly talking about a mental health visit. Наприклад, якщо батьки чи члени родини приводять молоду людину у мою клініку, і їхні скарги включають одну із цих речей тут перелічених, то це майже завжди поведе за собою усі ці скринінги, про які я говорила, і це буде візит, який буде стосуватися психічного здоров'я. And you could create a safety plan for all of these things. Для усіх цих речей також можна скласти план безпеки. Next slide, please. I'm going to talk just very briefly, more specifically about self-harm. Next slide, please. Тут я зараз зосереджуся більше і конкретніше на самоушкодженні. As I mentioned earlier, non-suicidal self-injury would be things like scratching, cutting, burning of our bodies. Тут, як я вже раніше говорила, несуїцидальне самопошкодження буде включати в себе такі дії, як подряпування, порізи самого себе, опіки і так далі. Although the purpose of the action is not to end someone's life, it can if they are doing these things, it can increase their risk of a future suicide attempt. І хоча ціллю усіх цих дій не є самогубство само по собі, все ж вдавання до таких речей може в майбутньому підвищити ризик скоєння самогубства. And we do want to bring this up because of that significance. І оскільки це важливо, то важливо також це питання і піднімати. Not only asking about when was the last time you may have self-harmed, if at all, is generally a phrase I use. Зазвичай я, коли питаюся, то формулюю це так. Чи ви коли-небудь задавали собі самопошкодження, і якщо так, то коли це було востаннє? Because it's not a yes-no question. Це не просто питання так чи ні. And by asking about when was the last time, it almost in some way normalizes it so that a young person would be more likely to share. І, відповідно, якщо я задаю конкретне запитання, коли це було востаннє, то я свого роду нормалізую таку поведінку, і, відповідно, молода людина більше схильна поділитися. And by normalizes it, not this is a normal behavior, but that they may not be the only one experiencing it. And so I might be a safe person to talk to who has had this conversation before. Коли я кажу нормалізую цю поведінку, то це не означає, що вона є нормальна, а те, що інші люди так поводяться, і що я є саме та людина, з якою можна про це поговорити, бо такі розмови в мене вже були раніше. And again, as we've talked about, therapy or counseling
harm reductions and means restrictions, so if they're cutting, taking away sharp objects, can be an intervention, and safety planning. Ну, і як я вже сказала, серед способів протидії може бути як терапія, так і обмеження шкоди, так і зменшення доступу до різних засобів і розробка плану безпеки. All right, so next slide, we're gonna come back into overall depression, preventing suicide. What are we doing in the primary care setting as far as treatment and referrals? А тут на цьому слайді знову повертаємося до лікування тривожності, депресії і схильності до самогубства. А саме, що ми, як надавачі первинної допомоги, можемо зробити і куди скерувати. So they've done their screeners, you've identified that they're depressed and have had some suicidal thoughts. Ви провели усі скринінги, ви виявили, що є депресія і суїцидальні думки. Please validate their feelings. І тут важливо валідувати, підтвердити почуття підлітка. So thank you for telling me about what you've been going through. Наприклад, дякую, що розповіли мені про те, що переживаєте. There are many people that experience depression and thoughts of dying, and it's very important for me to provide you support so you don't have to do it alone. Багато людей переживають депресію, задумуються про те, щоб померти, тому мені дуже важливо запропонувати тобі свою допомогу і підтримку, щоб ти не був наодинці. If anything, that is one of the best interventions you could ever do in the office. Це, напевно, одне з найкращих втручань, яке ви можете зробити у себе в кабінеті. You're identifying that you're safe to talk to, and so is your clinic. Ви зазначаєте, що з вами можна безпечно поговорити, і так само клініка є безпечним місцем. That they don't have to go through this alone. Що підлітку не доведеться з цим справлятися наодинці. And you're offering some hope that things might get better. І також тут ви пропонуєте надію на те, що врешті-решт все налагодиться. So what are some other things we can offer? Що ще можна запропонувати? We can offer therapy or counseling. Можна запропонувати терапію або відвідувати психолога. These may be available at different locations or in different amounts in your community. Таку допомогу можна отримати в різних місцях чи в різному обсязі в рамках вашої громади. The best would be if you have integrated behavioral health or someone in your clinic setting who can actually meet that young person that day and say, hi, nice to meet you. Let's set up a time that we can continue to talk. Найкраще, якщо у вас є якась інтегрована поведінкова система допомоги, тобто, що конкретно навіть уже в той самий день хтось може підійти до цього підлітка, познайомитися з ним, сказати, я хочу допомогти, давай призначимо зустріч. Additionally, incorporating it into where they are otherwise, like in a school, can be helpful. Також дуже корисно інкорпорувати таку допомогу в інших місцях, де вони перебувають, наприклад, у школі. And providing them online or telehealth resources or a full psychiatry referral would be absolutely awesome. Ну і також можна надати доступ до різних ресурсів в інтернеті чи скерувати до спеціаліста-психіатра. Medications, if that's something that you are comfortable with and prescribe, can also be offered. Також можна запропонувати і виписати медикаменти, якщо ви комфортно до цього ставитесь.
And this topic can be a whole nother webinar. На цю тему можна провести цілий окремий вебінар. But I will briefly say that selective serotonin reuptake inhibitors, or SSRIs, are commonly the first line. Але скажу тільки коротко, що селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну – це буде найперший спосіб. I tend to use hydroxyzine, which comes in many other names, but it's actually an antihistamine. Я часто також виписую гідроксизин. Він має різні назви, продається під різними назвами, але це фактично є антигістамін. And I use this for things like panic attack type of anxiety, or someone that's having trouble falling asleep because their thoughts are just spinning in their head with worries. Я виписую його тоді, якщо людина переживає панічні атаки або не може заснути від того, що в неї в голові постійно кружляють тривожні думки. Neither of these are addictive, and I feel comfortable using them. Жоден із цих препаратів не викликає звикання, тому я їх спокійно використовую. I'm going to move to the next slide where I'm going to briefly talk a little bit more about these types of SSRI medications. Тепер на наступному слайді більше поговорю про оці препарати СІЗЗС. Even if you're not prescribing that day, talking about it and setting it up as a possibility for them when they see the psychiatrist could be helpful. Навіть якщо ви не виписуєте ці препарати конкретно у той день, поговорити про можливість в подальшому їх використання, наприклад, під час візиту до психіатра, уже варто. So overall, these medications are intended to help with things like motivation to go and do things that we otherwise just feel like we don't want to do energy-wise. Дуже часто, що вони допомагають, вони можуть підвищити мотивацію, зокрема, щодо того, щоб робити ті речі, які нам не дуже хочеться робити. It can help with symptoms of irritability, which commonly with teens is like, or any of us, to quickly snap at someone else, usually our parents. Також допомагають із симптомами роздратування, а вони є доволі часті серед підлітків, вони завжди готові накинутися переважно на своїх батьків. And generally just being able to function in our daily lives, it can help overall. Ну і загалом вони допомагають просто вести щоденний спосіб життя. I talk about this medication with youth and families about how it not only helps us feel these motivations and less irritability in more real time. Коли я говорю з підлітками і з їхніми батьками про застосування цих препаратів, то я не лише згадую, що вони допомагають мотивації, трохи зменшують роздратування в реальному часі. But it also helps what I think of as heal some of our brain receptors over time. Але вони також допомагають лікувати, допомагають зцілити наші мозкові рецептори за певний час. And this is due to studies looking at duration of use and any need for relapse medication. So needing the medication again after stopping. Це засвідчують різні дослідження, які подивилися на час застосування цих препаратів, а також потребу в рецидивному використанні їх знову. For example, if someone's been on a dose that's been helpful for them to function in their day-to-day life, I usually start the clock and go 6 to 12 months on that dose.
Переважно, якщо хтось приймає певну дозу препарату, яка допомагає цій людині нормально функціонувати у щоденному житті, я з того моменту відраховую від 6 до 12 місяців. They can absolutely use it for longer, but if they were interested in coming down or off of the medicine at 6 to 12 months, they'd be less likely to need the medicine again in the future. Вони, звичайно, можуть вживати цей препарат і довше, але якщо вони припиняють його десь у проміжку від 6 до 12 місяців, то менш ймовірно, що він їм знадобиться потім у майбутньому. Some side effects that people experience with this type of medicine is usually around starting it. Різні побічні ефекти, якщо такі спостерігаються, то вони будуть переважно на початку прийому препарату. And usually in the first 3 to 5 days for most people of taking it, they could experience nausea, headache, or sleep changes. В перші кілька днів люди повідомляють про нудоту, головний біль і труднощі, навпаки, сонливість. An unacceptable side effect would be if there's any personality changes or thoughts that they've never had before. For example, suddenly they're having thoughts of dying that they've not had. Серед неприйнятних побічних ефектів будуть, наприклад, зміни особистості, тобто людина стає якось не такою, як раніше, або в неї виникають думки, яких раніше не було, наприклад, про самогубство. And so that would be a reason to stop the medication immediately. Це є причиною припинити цей препарат негайно. Additionally, we strongly recommend screening for a family history of bipolar disorder before starting an SSRI medication. Ну і крім того, перед початком прийому цих медикаментів ми проводимо скринінг на наявність біполярного розладу в сімейній історії. SSRI medications work best with therapy, but can be effective on their own as well. Засоби СІЗЗС можуть бути ефективними як окремо самі по собі, так і разом із терапією. Great. This concludes the content that I wanted to offer you all today. На цьому я завершую весь матеріал, який я для вас сьогодні підготувала. The next slide is references. На наступному слайді я даю вам різні посилання на літературу. These numbers correlate to slides with numbers by the titles. І номери перед кожною статтею, вони відповідають тим номерам, які стоять там в кожному слайді. And next slide. And I just wanted to thank all of you for listening and more importantly for caring for young people. На цьому я хочу подякувати вам за увагу, за те, що прийшли мене послухати, ну і навіть, що важливіше, за те, що ви турбуєтеся про молоде покоління. And I invite any questions. Thank you. А зараз запрошую вас ставити запитання. Дякую. Будь ласка, якщо ви маєте якісь запитання, ставте їх у коментарях під відео у Ютубі, і я зможу зачитати їх нашій лекторці. We normally do it this way, that people write their questions on YouTube, but so far I don't see any questions. No problem. Thank you very much. I'm happy to respond to asynchronous questions over the course of time. Якщо запитань наразі нема, то, будь ласка, залишайте їх на Ютубі потім, а я із задоволенням відповім на них, як тільки вони почнуть з'являтися.
And I wish you all well, and please take care of yourselves as well as the work you're doing for others. На цьому хочу побажати вам усього найкращого. Будь ласка, бережіть себе, а також бережіть тих, про кого ви пильнуєте. Thank you very much, Megan. Дякуємо усім за увагу. Гарного вечора. Goodbye.